Якщо будете вірувати, побачите славу Божу. Це сказав Ісус Христос. Лазар встав. Алілуя. Тому я повторюю ще раз. І буду повторювати не один раз. Якщо будете вірувати, побачите славу Божу. Це обітниця Господня. Це слово Ісуса Христа. Воно є животворяще, і воно дає нам не тільки надію, а віру в те, що Бог говорить словом, яке несе що? Життя. Ісус зробив усе. Він наш приклад. І тому стіймо твердо. Всі перемоги отримуються в битвах. Задумайтеся над цим. Вони не відбуваються. Ви уявіть собі війну на колінах. Ви уявіть собі війну в проханнях. Уявіть собі. Можете собі таке уявити? Ви уявіть собі війну, що ви будете вимагати у ворога, я буду ходити туди-назад, я буду над собою знущатися, от ти маєш відійти від мене. Це війна? Ні, дорогенькі, це не війна. Ми повинні радіти перемогам, але це є випробування одночасно. Тому радійте цьому. І віруйте, що побачивши славу Божу, ви воздасте йому хвалу. І я вас прошу дуже, не хитайтеся. Не хитайтеся. Прямо зараз скажіть, так не буде в ім'я Ісуса Христа. Христос завжди один і той же самий. І тому, знаєте, я ще одні слова виписав, щоб сьогодні сказати. Це Йоанна, 11 розділ, 40-й вірш, коли Ісус Христос говорить Марії і Марті. Будьте уважні зараз. Тому що ці слова є основою сьогоднішньої проповіді. Якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу. Якщо будете вірувати, побачите славу Божу. Це сказав Ісус Христос. Лазар встав. Алілуя. Тому я повторюю ще раз. І буду повторювати не один раз. Якщо будете вірувати, побачите славу Божу. Це обітниця Господня. Це слово Ісуса Христа. Воно є животворяще, і воно дає нам не тільки надію, а віру в те, що Бог говорить словом, яке несе що? Життя. Ісус зробив усе. Він наш приклад. І тому стіймо твердо. Алілуя! Слава Господу нашому! Господь запрошує нас на Господню вечерю. Взагалі, Він сидів з учнями, Він назвав їх друзями. А справді, з друзями ділишся всім. І Він знає про це. Він називає нас своїми братами і сестрами, до речі, теж. Отець Небесний нас називає своїми синами і доньками. Задумайся, чи ти піднімеш п'яту на нього, чи ні? Ми сьогодні покладемо руки на тебе. І сила Господня, вона потече з цих рук, бо віримо, що Слово Боже має істинну силу ісцеляти, звільняти, воскрешати, розрушати всяке прокляття, всяку тривогу, всякий страх вмить ока відігнати. Ти сидиш зараз за цим столом. Можливо, до сьогоднішнього дня ти так і не зробив цей крок у вічність, не сказав: Господи, а я без тебе справді нічого не вартий, я нічого не можу. Знаєте, хто прийшов сюди, задумайтеся, а чи ви любите один одного? Ті, хто хоча б сидять тут. Спочатку так. Чи ви знаєте один одного? Чи ви колись підійшли до одного і сказали якесь слово, або спитали, як тебе звати?
Чи ви спитались колись у Духа Святого, можливо, хтось потребує сьогодні допомоги від вас? Саме від вас. Чи так швиденько в кінці встали, всі розбіглись, розійшлися? Де ж та любов? Хто на нас подивиться і скаже, що справді це сім'я Господа? Це ті, хто будуть у вічності. Це ті, що несуть любов. Вони між собою, подивіться, які вони дружні, як вони люблять один одного. Які вони спраглі по Христу. Які вони спраглі, щоб Христос був посеред них. Як вони міняються, подивіться, характери їхні, думки їхні. Можливо, ти не розумієш, про що я говорю. Але задумайся і попроси Духа Святого, Він тобі почне відкривати. Не може бути. Він мовчати ніколи не буде. Лишень поклич його. Лишень возви до нього. І він прийде. Ти, хто каже, тяжко так встати перед людьми, каже, що я повинен всі гріхи сказати. Та не треба нам твої гріхи. Визнай просто, що ти грішний. Молитва покаяльна, вона така проста. Знаєте чому? Бо Бог дивиться на твоє серце. Ти можеш собі придумувати будь-які слова. Не потрібно їх придумувати. Не потрібно. Бог не чекає від тебе такої молитви. Він чекає від тебе, щоб ти визнав свою гріховність, сказав, що ти без нього не можеш, і що ти віруєш, що Ісус Христос прийшов ради тебе на цю землю, щоб своєю кров'ю дати тобі життя вічне, омити тебе від всякого гріха. І коли ти це визнаєш, ви згадайте, цей блудний син, який підійшов до отця, він що? Почав сповідатися, де він був, де він гуляв, з ким він спав, де він гроші тратив, де він програвав ці гроші. Ні, що він лушпайки їв свинями, і вже йому і цього не давали. Він був загублений. Ні, він тільки йшов, а отець весь час, він чекає тебе. Христос чекає тебе. Він стоїть тут, він стукає в серце твоє. Його на хресті немає, він воскрес, чуєш? Бо так написано, він стукає в серце твоє. О Боже, я не знаю нікого тут. А я вам хочу сказати, головне – Христос. Головне – Христос. Не переді мною ти гріхи визнаєш. І свою гріховну натуру. А перед Господом. Ой Боже, я ж не зможу так жити. Як жити? Ти, значить, знаєш чітко, що ти грішиш, і ти не зможеш жити святим життям. А хто зможе? Но Дух Христа, який в тобі буде, він тебе буде напоумлювати, він буде тебе вчити, він буде тобі давати ці кроки, кроки в життя вічне. Інколи люди чекають, хто стане перший. Яким чином стати першому? А чому не той перший? Христос перший пішов на хрест ради тебе. То ти вже не перший. І вже мільйони людей покликали Ісуса Христа в своє серце. І Він прийшов Духом Своїм. А Дух Святий запечатав цих людей на життя вічне. Не відкладай. Не відкладай цю любов Божу, яка явилася до нас через Ісуса Христа, Сина Божого. Не відкладай цього. Я не знаю, скільки тобі років. Я не знаю, чим ти займаєшся. Христос все знає. Якщо ти хочеш, щоб Христос війшов в твоє серце, ти повинен покликати Його. Знаєте, чому я так кличу і чому я взиваю? Тому що люди часто навіть не знають, як це зробити. Вони готові. Ну, вони думають, Боже, як я встану? Це ж на мене стільки очей дивиться. Це твої свідки. Алілуя. Це твої брати і сестри. Вони з радістю теж очікують, коли й ти зробиш цей крок. Тому що кожен з нас в якийсь час зробив цей крок. Крок у вічність. Крок життя з Господом. Боже мій, як все просто. Як все складно, правда? Зараз іде така боротьба. Сатана каже, ще не сьогодні. Це від сатани. Ще не сьогодні. Нічого ти сам, десь там. Чому там? Чому не сьогодні? Христос пішов
ради тебе. І він не казав сьогодні, завтра. Він пішов в той день, коли мало бути завершення того всього, якщо називається благодать. Дар спасіння приходить через смерть Ісуса Христа. Зцілення через смерть Ісуса Христа, через Його рани. Те, що Він був піднятий на хрест, приходить, розрушається всяке прокляття. Можливо, ти ходив до ворожок чи до екстрасенсів. Можливо, тобі подобається дивитися цей серіал про екстрасенсів. Сьогодні ти зрозумієш, що це гидота світу, що це обман. Ти зрозумієш, що це обман, коли тобі пропонують поклонятися чомусь рукотворному. А рукотворне, воно не спасає. Воно нічого не дає, воно лише краде віру в тебе, краде Євангелію, краде Христа. Воно закриває дорогу до Ісуса. Ти сходиш з дороги цієї. Боже, що я скажу мамі, що я скажу рідним? Вони ж не зрозуміють. Головне, що... Амінь. Алілуя. Ми будемо молитися сьогодні ще за хрещення Духом Святим. Ми ще очікуємо, що ще вийдуть сюди люди сьогодні. Сьогодні. Ходіть, сестричка. Ні, це боротьба. Це боротьба. Мені треба було собою опанувати. Мені треба було себе налаштувати на це, що я щось робила не так в тій вірі. Я була в вірі з Богом, була весь час, клянусь вам. Я не кажу, що я ходила там і молилася до церкви, до ікон чи до... Ні, я в душі я вірила, що є Господь, бо завжди, якщо дуже-дуже чогось хотілося, завжди збувалося. Просила Бога, завжди бувалося так. Алілуя. Слава Господу. Дякую вам. Дякую. Дякую. Я вітаю вас. Алілуя. Дякую. Слава Господу. Знаєте, кожен з вас має право, бо сказано, де двоє чи троє зібралося ім'я моє, я серед вас. І ми щойно чули, як за цим столом перед Ісусом людина отримала життя вічне. Але ми чули, яка боротьба йшла всередині теж. Якби вона змогла все розказати, я думаю, не вистачило б дня, не вистачило б, може, і навіть місяця, які думки майнули, що думалося, що згадувалося про батьків, що... Ну, вони не знали цього, а ти вже знаєш. Коли ти сьогодні почув про благодать, коли ти почув про те, що Дух Христа може бути в тобі, і ти далі сидиш. Чому? Спитай себе зараз. Чому я сижу тут? Чому я не можу зробити цього кроку? Чому я такий слабохарактерний, Бог мій? Чому, Господи? Чому, Господь? Дай мені сили, притягни мене сильніше до Ісуса. Це Бог притягує, це не ми притягуємо. Люди не можуть притягнути. Люди лише що проповідують? Проповідують в істині, а істина робить вас вільними, щоб зробити цей крок. Всього-навсього сказати вірою. Визнати Ісуса Христа перед людьми. Устами.
а серцем своїм прийняти його. Алілуя. Ходи сюди. Я тобі поможу. Пішли. Алілуя. Скажи, Отець Небесний, прости мене. Отець Небесний, прости мене. Бо грішний я. Бо грішний. Я вірю в Ісуса Христа, в Сина Твого. Я вірю в Ісуса Христа, Сина Твого. Який прийшов на цю землю, щоб дати мені життя вічне. І Він пішов на хрест ради цього. І Він пішов на хрест ради цього. Він мирав в муках. Він мирав в муках. Щоб я мав життя вічне. Щоб я мав життя вічне. Ісус, війди в моє серце. Ісус, війди в моє серце. І живи в ньому все моє життя. Я живу в ньому все моє життя. А я буду вірний тобі. А я буду вірний. Завжди. Завжди. Амінь. Амінь. Ісус, Господь. Я дякую тобі, Господи. Господь. Синочку, ти народжений згори, ти нове творіння. Знай, ніхто не зможе вкрасти в тебе життя вічне. Ніхто не може витерти твого імені, Ілля, з книги «Життя вічного». Ти завжди вічність проведеш з Богом. Вона почалась з тебе вже сьогодні. Чуєш? Сьогодні. Віримо. Він навчить тебе, як перемагати діла дьявола. Він навчить тебе не просити його, а він навчить тебе робити те, що він робив на цій землі. Ти подивися, Ісус Христос ніколи не просив. Він робив і казав, я роблю те, що Отець мій робить. А ти відкрий Євангеліє і роби те, що Ісус робить. Добре. І коли ти побачиш, що Ісус робив, ти вже не будеш таким, як був раніше. В тебе попереду стільки багато життя. Ти можеш так багато зробити на славу Божу. Ти навіть сьогодні можеш покласти руки на хворих, і вони будуть зцілятися. Чуєш? Це обіцяв нам Господь Бог. Алілуя. Я вітаю тебе, синочку. Я радий за тебе. Алілуя. Ми ще помолимося, щоб ти хрещення мав Духом Святим. Хочеш бути хрещений Духом Святим? Алілуя. Добре. Якщо є ще хто, виходьте. Алілуя. Боже, прости мені, Ісусе Христе, стільки ран я тобі завдала, прости мені, Господи. Я кличу тебе в своє серце. Я кличу тебе в своє серце. Поселися в ньому. Найсвятіше серце Ісуса, будь завжди зі мною. Дух Христа, Він святий. Це люди придумали, що є серце святе Ісуса, там ще щось святе Ісуса. Ісус весь святий. І Дух святий в мені. Дух Христів в мені. Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую, сестричка. Сідайте. Алілуя. Слава Господу. Алілуя. Алілуя. Ще не всі. І тому ми всі за цим столом. Це стіл благодаті. Стіл, за яким сидить Ісус. Невже ти не хочеш разом з Ним з однієї чаші пити? Невже ти не хочеш разом з Ним сьогодні взяти цей хліб? Простий хліб, самий простий. Чуєте? Алілуя. Господи, тільки ми попросили сім'ї, а Ти вже дав. Ви розумієте, що треба правильно просити? Алілуя. Ви знаєте, що сказати про свою гріховну натуру? Скажіть Отцю Небесному, що ви грішні. Прости нас, Господи. Ми віримо, що Ісус Христос – Твій Син, Син Бога Живого. Віримо. Ти стукаєш в наше серце, Господь, так довго. Кажіть.
А сьогодні ми, так, сьогодні ми відкриваємо, сьогодні я відкриваю, говоріть кожен за себе. Сьогодні я відкриваю його для тебе, Господь. Війди в нього. Війди, Христос. Я запрошую тебе. Запросіть Ісуса Христа в своє серце. Війди, Ісус Христос, запрошую. Поселися в ньому. Кажіть. Поселися в ньому. І живи все моє життя. І живи все моє життя. А я буду вірна тобі, чи вірний тобі? Будемо вірні. Не будемо, за себе. За себе. В кожного у вас буде будувати свої відношення. І в той же час ви сім'я, ви одне тіло. Воно буде будуватися в сім'ї. Мир Христів, нехай буде посеред вас. Мир Божий. Нехай перемога прийде в ваше життя. Перемога самого Господа Ісуса Христа. Як вас звати? Роман. А вас? Роман. Роман і Оксана. Роман і Оксана. Господь дає мені сміливість сказати вам, імена ваші записані там, в книзі «Життя вічного», так, як і тих, хто вийшов сюди. Ніхто вас не витре звітом. Лишень молю і прошу Бога, щоб ви пізнали Його Слово, Його. От те, що Він написав, те, що Він дає нам через Євангелію. Не відступайте від Євангелії, не погодьтеся з людьми. Ви пам'ятаєте, як Петро сказав, кого я маю слухати, людей, чи я маю слухати Бога? Люди – це церква. Навіть церква – це люди. І інколи кажуть, ти маєш слухати церкву. Ні, ти маєш слухати лишень Ісуса. Лишень Бога, лишень Духа Святого. І коли ти вирішиш це, я буду слухати тільки, Господи, тебе. Ти відкриєш Євангеліє, вона почне тобі відкриватися. Я благословляю вас. Ми будемо сьогодні ще молитися за хрещення Духом Святим. Я ще скажу декілька слів про це. Я вірю, що ви спраглі і по цьому. Тому що ті, хто приймали Ісуса, вони були хрещені Духом Святим відразу. Так що, щоб сила самого Господа Бога ще війшла у вас. Щоб ви були тими людьми, які служать во славу Бога. І нічого не боялися. Амінь. Вітаю вас. Дякую. Ще зовсім мало залишилося тут, хто мав би зробити цей крок. Я готовий чекати, тому що готовий чекати Христос. Він чекає вже дуже довго тебе. Я зовсім мало чекаю. А Він чекає тебе з самого твого народження. Він дає тобі життя для того, щоб в тебе відбувся цей день покаяння, день, коли ти приймеш Ісуса Христа за Господа. Господи Боже мій, я ніколи не чув таких проповідей, щоби кликали і кликали. Якось заклик прозвучав і все. Але я зрозумів, що за столом ми якраз і є ті Божі діти, які говорять про те, що і ради чого прийшов Ісус Христос. Він прийшов ради спасіння. Ради того, щоб ви стали новим творінням. Не бійтеся цього. Вас ніхто нікуди не записує в людські книжки тут. Чуєте? Головне, чи ваші імена записані там, на небі. У нас не пишуть заяв, прийміть мене в церкву. Да не ми приймаємо в церкву, а Христос. Не ми вас притягуємо в церкву до Христа, а Отець Небесний притягує вас до Христа. Сьогодні ви за столом, ви можете стати співучасниками цього хліба, цього їдження. Ви ніколи не вкушали тіла Христа. До сьогоднішнього дня ви ходили на причастя, але ви не вкушали тіла Христа. Ви ходили до причастя, але ви ніколи не опувалися кров'ю Його. Якби ви зрозуміли, що це таке, що це пролито ради вас, ради кожного. Чуєш? Господи Боже мій, я як за це думаю, думаю, Господь, я можу сидіти за Твоїм столом. Да, я шукав Тебе, я слідом ішов, я шукав, ти прийшов, алілуя, ти мене покликав за собою, йди за мною, я пішов твоєю дорогою, ти зробив мене учнем. А потім сказав, іди і розкажи про мене. Я кажу, Господи, та я так мало знаю, оце і розкажи мало. Оце і роби ці кроки. Скільки людей, приходячи до причастя, виходять і живуть своїм життям. Гріхом, тим самим, з яким прийшли, вони навіть не розкаялися в цьому гріху. Вони розкаються в тому, в чому вони рахують себе неправими. Вони ніколи не відкривали цю гріховну натуру свою в своїй сповіді. Бо пам'ятають то всього-навсього декілька гріхів, а все решту вони і не знають. Дух Святий може нагадати тобі.
І коли ти попросиш і скажеш, Дух Святий, нагадай мені гріхи, ти будеш заливатися слізьми, тому що цих гріхів безмежна кількість. Один за одним вони будуть з'являтися в твоєму серці і розривати його. Ти будеш надриватися в сльозах, в стогнах, і будеш казати, Бог, Боже, то я ж такий грішний, невже ти не розумієш свою гріховність? Якщо ти не розумієш своєї гріховності, ти й покаятися не можеш. Господь далі хоче говорити з тобою вже за столом, на якому лежить хліб, тіло його, на за столом, де чаша його стоїть, де налита кров його. Це вино. Ти пив завжди вино, ти завжди їв хліб. Ти не розумів навіть, що таке спомин про смерть Господа. Да, це буде хлібом, воно не стане ні в якому разі, що ти будеш чути смак тіла. Ні. Подивися на хрест ще раз. Можливо, тобі ще раз треба закрити очі і подивитися на хрест. Христос для тебе ще там, на хресті. Для мене Він вже там, по правиці Божій. Він взиває до тебе. Покайся. До речі, перше слово, яке Христос сказав в своєму служінні, коли війшов в нього, Він сказав, покайтеся. Останнє слово Він сказав, звершилося. Чи сьогодні звершиться твоє спасіння, залежить від тебе. Він зробив все. Він пішов ради тебе на хрест. Чуєш? От ради тебе. Ми ті, що прийняли Ісуса Христа, умиті Його кров'ю. Ми спасені, алілуя. Нам треба зростати і йти далі. А ти? Куди йдеш ти? Якою дорогою йдеш ти? Пам'ятай завжди, що зробив Ісус. Тобі лише треба сказати, Отче, я визнаю Ісуса Христа Господом. Як важко сказати ці слова. Скажи собі зараз, невже не так? Ти такий швидкий на гріх, ти такий швидкий на анекдоти, ти такий швидкий на передання якоїсь інформації, і ти такий повільний перед Христом Господнім. Це ще раз говорить, що ти нічого не можеш. Нічого не можеш! Без Бога ми нічого не можемо. Якщо ти не приймеш цього рішення, що ти нічого не можеш без Бога, ти й покаятись не зможеш. Бо так написано. Господь, знову ж все так просто. І так важко інколи достукатись до серця. Но зато, коли ця твердиня падає, небеса радіють. Сьогодні уявляєте собі, як лікують небеса. Скільки людей вийшло на покаяння? Скільки людей прийняли життя вічне? Ви просто подумайте. Що робиться на небесах? Часто церкви раз за разом приймають масу людей, співають, прославляють, каються. Весь час, Господи, помилуй. Це ж покаяння, Господи, помилуй. Це найшвидше, кажуть, молитва для того, щоб мати життя вічне. Ні, це брехня. Це брехня. Життя вічне лише через віру, а не Господи, помилуй. Господь помилував вже. Господь все зробив. І нам знову підміняється найкоротша молитва. Але вона не від Бога. Я не вірю, що Бог мене буде заставляти, щоб я весь час кричав, Господи, помилуй і благослови. Бо написано, хто увірував, той благословенний Отцем Небесним через Ісуса Христа всяким духовним благословінням. Що ви хочете більше, ніж щоб Дух Христа був у вас? Що ви хочете більше, ніж щоб Дух Святий поселився в вашому храмі? Ви храм Духа Святого. А якщо ви храм Духа Святого, що ви хочете більше, ніж Бог говорить, хто руйнує цей храм, хто зруйнує цей храм, я зруйную того. І тому ми читаємо в Євангелії, ми читаємо, що ті, які загинули за віру, які пішли теж на хрест, яких розривали леви, вони очікують цього слова, яке сказав Бог. Я зруйную їх. І це теж написано. Це теж написано. Для цих первосвящеників, для тих попів,
священників, парохів протестантських, православних і католицьких лідерів. Слово для них. Краще вам жорно вдягнути, на шию кинутись в воду, ніж проповідувати не ту Євангелію, яку проповідували апостоли, яку заповідав проповідувати Христос. Я розумію, що складно це слухати багатьом буде, але іншого немає в нас шляху. Ісус Господь, Він помер зараз від цього. Саме ради цього, щоб ми сміливо розрушали діла дьявола. І щоб Антихрист покинув церкву Христову. Вони зробили релігію християнства. Ісус Христос не прийшов вмерти за релігію. Він прийшов вмерти за тебе, за того, хто увірував, хто прийняв Його смерть і прийняв Його воскресіння. Сиділи вони за столом всі, і Христос сидів між ними. Він не заставляв нікого ставати на коліна. Нікого. Чуєте? Він не заставляв встати під час цього, бо причастя буде. Він говорив, як з друзями. Це була остання вечеря його. Він їх запросив за стіл. Сьогодні ти за тим самим столом. Якщо ти не любиш братів і сестер, то я тобі хочу сказати, чим ти кращий від Юди? Якщо ти не любиш братів і сестер, ти не виконуєш заповіді Божої. Нової заповіді. Якщо ти не любиш і не виконуєш заповіді, то чи ти з Господом Богом? Якщо ти маєш на когось гнів, я вас дуже прошу, тільки не переживайте зараз один за одного, ще за когось, що хтось неспасенний. Да, воно буде у вас на серці. Але я вас дуже прошу, заспокойтеся. Тому що переживання завжди приносить що? Атаку. Ви відкриваєте якийсь фланг свій. Ні! Буде, як Господь сказав. Він обіцяв, освятишся ти, буде освячуватись дім твій. Як освячуватися? Бо ти сидиш просто? Ні, ти далі будеш являти Христа. Ти далі будеш говорити про Ісуса. Ти далі будеш жити Словом. І люди, які побачать тебе, вони захочуть бути таким, як ти. Подумай, чи люди хочуть бути таким, як ти? Він взяв хліб, простий хліб. Це не було щось спечене, як зараз кажуть, тільки там та жінка може пекти проскурки. Я вас дуже прошу. Я не читав такого слова, коли Господь запросив на вечерю. Там було сказано, він взяв хліб. В більшості тоді хліб пекли без розчини. Ми знайшли теж хліб без розчини. Ми його не печемо, ми його купили. Я не думаю, що Ісус Христос пік, або Він заставляв цих жінок, які супроводжували, будемо казати, Його служіння часто, щоб вони пекли цей хліб. Взяли хліб та й хліб. Головне не хліб цей. Головне, що відбулося на хресті. А це спомин, щоб ми сіли за один стіл і пороздумували, як ми живемо. Чи в нас є ця любов Христова? Хто ми в Ісусі Христі? А чи Христос в нас? А якщо Він в нас, чому я такий? Чому я такий гидотний? Чому мені все не подобається? Чого я кожного хочу вколоти? Кожного заставити бути таким, як я? А ти яви Христа мені. Він взяв хліб. Учні сиділи з ним за столом. Він сказав, один з вас підніме на мене п'яту. Господи, це часом чи не я? А сьогодні в тебе не приходить таке? А часом чи я не підніму п'яту? Чи я знову не піду до мощей якихось? Чи я знову не піду до якихось чудотворних джерел, де там з'явилася якась фігура? Чи я знову не піду до тих рукотворних речей? А це хіба ти не піднімаєш п'яту проти благодаті, проти Христа розп'ятого і воскреслого? Невже ти думаєш, що Бог цього не бачить?
Невже ти далі будеш ховатися? Далі хочеш бути таємним. Не бійся, тільки віруй. Марія і Марта, не бійтеся. Чуєте, не бійтеся. Господь сьогодні говорить до тебе, не бійся. Я нагадую тобі про моє тіло. Воно приломилося. Я говорив це учням. Це відбудеться. Він говорив це учням там за столом. Він сидів з ними і називав їх друзями. Він називав їх братами своїми. Навіть того, хто його піде продати, він не вигнав за столу. Він сьогодні тебе теж не виганяє за столу. Ну чи твоя п'ята не підніметься на нього? Задумайся. Господи, я не буду робити того, чого я не знаю. Поки не відкрию Євангелію, поки не почну її читати, Господи. Поки не накладу те, що сьогодні я чув. Вони говорять правду, чи вони щось придумують, ще нову релігію якусь? Ні, релігії тут немає. І не буде ніколи, я вірю в це. Бо прошу Духа Святого, щоб він вів, щоб він говорив, щоб він проповідував, щоб він сказав те, що вам потрібне. Знаєте, в мене багато там написано, ціле післання. Якби ви були десь в іншому місці, можливо, мені б легше було написати це все і післати вам, щоб ви це прочитали. Господь, цілий вечір вчора я сидів, відверто кажучи, відчуваю, що зараз або свідомість згублю, чи що, настільки було вже спати хотілося. Я не можу закрити очі, тому що Господь мені далі говорить про кров свою, далі говорить про тіло своє. У мене стільки всього написано, думаю, Господь, я все не зможу навіть сказати, я не можу запам'ятати цього всього. Як ти мені це даєш? Я розумію, що він дасть сказати те, що сьогодні потрібно. Да, там більше написано. В Євангелії написано теж більше. Але він дає те, що сьогодні потрібно. Тому Дух Святий, довіряйтесь, довіртеся йому. Нехай вас, хто ще не хрещений сьогодні, нехай хреститься Духом Святим. І ми після цього, коли приймете тіло і кров Господню, ми помолимося за вас. Можливо, треба було зараз, я не знаю, Господи, веди далі. Що я там знаю? Ісус Господь. Він взяв хліб, воздав хвалу. Хвалу кому воздаємо ми? Отцю Небесному. Він сказав, що слави своєї не віддасть нікому. Слава тобі, Отче. Тобі єдиному воздаю хвалу і славу. Славу тобі єдиному воздаю. Отак буде правильно. Слава належить Богу. І я вірю, що він явить славу сьогодні на тобі. Бо ти сидиш за столом, де Христос владарює, де Христос голова. Бо немає іншого в нас, як він. Чуєш? Немає іншого. Не придумуйте собі нікого більше. Ми всі рівні. Всі рівні в Христі Ісусі. І благословив він цей хліб, і воздавши хвалу, приломив його. І сказав, це є тіло моє, яке за вас ламається. Я застерігаю, так як говорить Євангелія, я застерігаю, хто приймає цей тіло і кров, говорить Євангелія недостойно, той приймає собі на хворобу і на смерть. Якщо ти знаєш, що ти підеш і будеш робити знову те, що робив, те, що противно духу благодаті, не протягуй руку. Не бери. Можливо, ти будеш зараз встидатися, не взяти, і одягнеш маску лицеміра, і візьмеш. Я застерігаю тебе. Я бачив, як люди приймали тіло і кров Господню. Я бачив, як паралізувало людину, яка не змогла взяти навіть чаші.
Будьте обережні. Це не просто так. Це не просто ритуал. Це те, що сказав робити Бог. Це його бажання. Це його воля, щоб ми згадували про нього. І в той же час, щоб ми застерігли кожного. Служіння ще буде продовжуватись. Ми не закінчуємо служіння на тому, що ми зараз разом станемо приймати тіло і кров Господню, говорячи про те, що ми сидимо за одним столом з Христом. І в той же час, що ми одна сім'я, так як апостоли, так як учні Його. Вони не думали один проти другого погано. Згадайте знову ж ці слова. Чи це не я? Хтось із вас підніме п'яту. Він кличе тебе все рівно. Навіть якщо ти зараз не встав, його любов не зменшилась. Але його любов закінчується. Його милість закінчується і наступає суд. Коли ти покинеш цю землю, і тіло твоє придадуть землі. А тоді суд. Тоді пізно кричати. Тоді пізно взивати. І тоді пізно казати, я не встиг або я не знав. Так, багато не знають. Ну, ти вже знаєш. І я радуюся тому, що ти знаєш. Він приломив хліб і роздав учням. Він взяв чашу. З вином і сказав, це є кров моя. Нового заповіту. Нового заповіту. Чуєте? Поки людина живе, вона не може, заповіт її не може вступити в силу. Христос, він був і людиною. Його заповіт не міг вступити в силу до тих пір, поки він не помре. Заповіт вступив в силу. Він воскрес. Але заповіт вступив в силу, чуєте? Бог нічого не забрав з цього заповіту. Все, що Він дав, все є тут. В ранах Ісуса Христа, в крові Ісуса Христа, в Його смерті. Бог дає нам. Бог дає нам можливість спастися і примиритися з Ним. Через Ісуса Христа. І лише через Нього. Ну якщо церква, якщо тіло ненавидить один одного, то як будуть інші хотіти в це тіло прийти? Подивіться, хто приходить? Де ті покаяні? Я кажу, церкви приходять, служать, служби Божі, співають «Господи, помилуй, та й Господи, помилуй!» Ісусику, Ісусику! І інші вже знають багато, читають, знають на пам'ять вірші та цілу Біблію інколи знають, але не живуть нею, або живуть якимись частинами, порвавши далі тіло Христа. Вони визнають тільки свою конфесію, чи тільки своє відгалуження в конфесії. Всі решту для них це все неправильно. Неправильно тільки там, де не як в Євангелії, не як в Слові Божому. Не так, як Христос. Не так, як сказав Бог. Це син мій улюблений. Робіть те, що він скаже. І от хто робить не так, як Христос? Задумайтесь, хто це є. Ви ж нормальні люди, думаючи, правда ж? Ви думаючи чи ні? Посміхаєтесь, думаючи. Алілуя, слава Господу. Мені приємно говорити з тими, хто думає. Чому? Дух Святий вам дасть правильну думку. І скаже, бо так написано. Так сказав Христос. Так зробив Христос.
так хоче, щоб робили, хоче Христос. Він забезпечує все. Чуєте? Все забезпечує. І не бійся. Марта і Марія, не бійся. Тільки віруй. Я хочу сказати кожному, хто сидить тут, кожне ім'я я б хотів би назвати, щоб сказати тобі, не бійся, тільки віруй. І навіть вражене тіло смертельною хворобою воскресає зараз. Всяка хвороба в страху покидає тебе в ім'я Ісуса Христа. Бо говориться істина. А слово запевняє нас, откровення дає нам Бог. Марка 16 розділ, останній вірш. Ідіть і проповідуйте. Істину проповідуйте. А тоді Христос і буде звершувати те, що Він звершував, коли був на цій землі. Ради цього Він прийшов. Ради цього Він прийшов до нас, до людей, в ім'я Ісуса.